Він чинив такий спротив. Українців я захищати хочу, а американці вони там самі якось вже. Ну і якщо що, по голові, телефоном. І, звісно, це було складно. Він не розумів цієї системи, він завжди мені говорив, що йому нічого не задають, поки я не почала перевіряти. Можу поліцію викликати, і нікого біля вас вже не буде, типу, запугівують. Справді нас не пустять без вакцинації. Він зразу, так, вакцинація, так, зараз будемо робити вакцину. Що тобі сказали, Тім? Значить, сказали, що... Зір погіршився. Чекайте мене в лагері, дівіться. Грошей небагато, Тіма, грошей небагато. Та теж поплакати хочу. Все, люблю тебе. Все, люблю тебе. Їсти не буду, що готувати не буду. Буду на побачення ходити. Великий палки. Привіт з Києва. Я залишаюсь сама на 1.5 місяці. Оце мати відірветься. Друзі, всім привіт! Це новий випуск в мене на каналі, і сьогодні розкажу вам, яка я мама. Мама, яка подолала перший найскладніший, як на мене, рік адаптації мого сина в американській школі. Я, звісно, поділюся враженнями, лайфхаками і тим, які оцінки мого сина за цей рік в школі. Як ви пам'ятаєте, Тіма взагалі не хотів вчити англійську мову, і він чинив такий спротив адаптації в Америці. Сподіваюсь, що розв'язка цієї історії буде для вас дуже цікавою. Тож, приємного перегляду. Так, ну що, учбовий рік у Тіми закінчився, і що вам скажу, я дуже пишаюся своїм сином. Неймовірно. Тому що він закінчив на відмінно останню чверть. Тобто, він першу чверть закінчував з такими середніми дуже балами, потім ще вище, і в четвертій чверті він вийшов на відмінно. І я вам скажу, я настільки ним пишаюся, тому що я розумію, що це була така, знаєте, наша спільна робота. У мене вже є певні інсайти з приводу взагалі тут освіти в Америці. Я вже зрозуміла нарешті, як працює ця система. Єдине, що хочу вам сказати, що якщо не пушити, не мотивувати свою дитину вдома, коли він приходить після школи там на вихідних, то результату не буде. Тому що в школі не заставляють. В школі дуже таке лояльне ставлення. І, ну, якби я розумію, це така система тут в Америці, тобто ніхто нікого не примушує. Тобто та дитина, яка хоче вчитися, вона вчиться. Якщо та дитина, яка не хоче, вона не вчиться і ніхто їй нічого не говорить. Більш того, постійно вчителі всіх хвалять. От, тому треба, якщо ти хочеш досягти якого, але в результаті всі хвалять, але коли закінчується чверть, ти бачиш ті оцінки і думаєш, о Боже, а що взагалі моя дитина робила всю чверть? Тому треба постійно це контролювати, треба, знаєте, якби наполегливо йти до своєї мети. Ми з початку року поставили з Тімою мету вийти на відмінно, на бали 90 по всім предметам, мінімально 90. Зараз в нього по всім предметам 90-95. Єдиний предмет, де прогалина, і я б не сказала, що це прогалина, це просто нам є ще й куди прямувати. Це англійська мова. Це не рідна мова Тіми, але він має зараз зі 100 балів 80. Це така, знаєте, тверда четвірка. So, sentence 9. Я розумію, що він в наступному році, навіть через півроку, буде мати 95, тому що в нас є певний план по навчанню. Він вже почав займатися з викладачем, і я дуже хочу, щоб мій син поступив в одну з найкращих хай-скул тут в Америці. А для цього треба просто пахати. Ну, у школі вчителі нам кажуть, що скоро вже буде 8 клас, ви повинні думати вже, куди ви будете поступати. І всі вже думають, куди будуть поступати і як здати всі ті тести. Вони нам навіть кажуть, що все, цієї маленької школи вже не буде, ви будете всі по різним цим, по різним школам, і нікого біля вас вже не буде, типу, запугівують. Ну, є middle school з 5 по 8. От я зараз middle school. І після 8 йде вже high school. Це вже окремі школи, старші школи, типу, там, де 9, 10, 11, 12, там.
по оцінкам поступити хорошим, і потім вже думати, куди ти будеш іти, там, на які кружечки, квадратики. Ну, на кружок там, теніс, там, баскетбол якийсь там. Ну, по спорту теж можуть взяти, але, ну, якщо в тебе будуть хоча б нормальні оцінки, то по спорту візьмуть. Можна знайти різні старші школи по таким чи іншим спеціалізаціям, таким як технічним, там, поліцейським, медичним, математичним, ну там всяке є. Якщо б я був в Україні, я б, напевно, хотів піти в поліцейську академію. Але тут я в Америці, і в Америці в мене, ну, не дуже так серце лежить до цієї поліції. Та не знаю, тому що це Америка. Ну, от в Україні воно якось ближче до душі. Тому що українців я захищати хочу, а американці вони там самі якось вже. Заради якоїсь іншої родини, та, ой, іншої цієї країни якоїсь. Але саме зараз ми готуємось до літнього табору, поки Тіма там в своїй кімнаті займається з викладачем по гітарі. Це мінор. Оце мажор. Це мінор. Окей. Є? Я зараз граю на гітарі, мені це дуже подобається. Займаюся з моїм викладачем в Україні, який зараз знаходиться в Україні, у Києві. Мирослав, привіт. Він дуже добре викладає гітару та він дуже хороший вчитель. Я думаю, може створити свою якусь групу, чи я війду до якоїсь групи музичної. Клас. Я налаштовую свого сина на те, що він буде пахати все літо, але не хочу також його позбавляти його улюбленого літнього табору. Він буде поєднувати приємне з корисним і в таборі буде займатися паралельно англійською онлайн. І коли приїде з табору, так само буде займатися. І так, ну, якби цілий рік до вступу в хайскул в наступному році. Для нього в цьому році літній табір – це також про досягнення, про те, щоб бути кращим. Він цілий рік, ні, півроку займався на гітарі. Для того, щоб взяти цю гітару в літній табір і акомпонувати всім дітям там, хто буде співати, тому що в них дуже часто концерти, майже кожного дня. Він вчив англійські пісні, українські. Далі, друге, він грав в теніс цілий рік і також бере ракетку тенісну з собою. Як бачите, вже майже склав. Тому що там в таборі є літній, є тенісний корт, і вони там грають. І плюс бере з собою вудочку і снасті, тому що там є рибалка, і це неймовірно круто. Власне, але моє зобов'язання, знаєте, мій обов'язок підготувати його, щоб він був чистенький, накупити йому нових речей, тому що він їде на півтора місяці. І там треба мати багато комплектів, шорт, футболок, коротше, всього-всього, взуття, щоб він зміг міняти все. Тому зараз в нас прання, потім ми їдемо до педіатра в клініку, щоб зробити, ну, такий профілактичний огляд і забрати справку в табір, тому що без справки нас не пустять. Без вакцинації всіх вакцин, які потрібно мати тут в Америці в 12 років. І що? Педіатр, зараз в нього гітара, потім ми їдемо на англійську. В нього перший урок з англійською вже з викладачем, підготовка до хайскул, і потім ми їдемо по магазинах. Коротше, неймовірно, в нас такі, знаєте, шалені два дні останні перед табором, але я розумію, наскільки він хоче вже, він неймовірно чекає. Все, розказала вам, пішла збиратися, тому що прання не чекає. Оскільки в мене нема пральної машинки вдома і сушилки, треба спускатися на мінус перший поверх, брати ось цю всю корзину собою, Тіма мені допоможе. І, коротше, будемо прати. Ну, як прати? Просто завантажила, заплатила, там щось 2,50, і через півгодинки спустилася, переклала в сушилку, і все. Оце вам і Нью-Йорк.
виходиш так з дому. І просто отак на асфальті біля дому лежить щур. Це просто шок. Друзі, я не знаю, що може бути гірше, щур або таргани. Це просто шок. Подивіться, яка вона велика. Я просто, божечки, я ніколи не бачила отакого щура величезного. Просто сантиметрів так 20, щоб ви розуміли. My God. Боже. І все це біля нашого дому. Божечки. Але я все одно люблю Нью-Йорк. Ми в такій запарі, що просто вам не можу передати. Мені здається, що я переживаю за тим більше, ніж він сам. Ми не купили ще конверти, листи, бо в таборі не можна ж користуватися телефоном півтора місяці. Ми будемо писати один одному листи, але треба, щоб були конверти, коротше, підготуватися. Ми забули, що я його не підстригла. Він в останню хвилину побіг просто тут поряд в салон і домовлялися отак, от, знаєте, в такому кіпіші, щоб його хтось підстриг. Врешті-решт взяла його дівчина підстригти, яка взагалі нікого не підстригає, чоловіча стрижки не робить. Я не знаю, що з того вийде, але головне, щоб, знаєте, було покоротше. Я та мать, яка не вміє машинкою підстригати. Це взагалі для мене оці всі б'юті, якісь косметичні процедури. У мене руки по-іншому якось стоять, якщо чесно. От, коротше, біжу за ним в салон, бо навіть не знаю, як його там підстригли. Ще я маю купити ковдру йому теплу, тому що там прохолоднувато вечорами. А та ковдра, яка там є в таборі, вона легенька з минулого року. Я це зрозуміла, що треба давати навіть білизну з собою, все, що на ліжко. Коротше, не день, а просто... Тім, ну що, покажись стрижку. Тім, покажи букома. Для відео. Ну класно, все вийшло супер. Тім, ти бачив щура, який був біля дому лежав? Як тобі? Класно, такий милий. Милий, да? Оце ми живемо із щурами в такому місті. Брудному. Я що хочу вам показати наше місто. Бруклін. От таке брудне. Особливо на вихідних. Я не знаю, вони просто не встигають прибирати. Я не знаю, як взагалі люди просто кидають сміття отак, от знаєте. Хоча якщо пошукати десь смітник, то його реально тут нема. Просто ідеш поміж оцього сміття, яке розкидане по всій дорозі. Просто жесть. Боже, я чогось раніше цього не помічала. Просто дивіться. Люди отак от йдуть, обходять. Та то цей, якийсь хомяк чи криса здохла, не знаю. Ну я не злякався, я просто коли вийшов, побачив, я подумав, навіть сказав вслух, о, криса. І от я придумав цей опис цієї ситуації. От що буває, якщо тапати хом'яка. Але я вам просто не рекомендую грати в цю гру. Я в Америці з телефоном відчуваю себе набагато спокійніше, ніж без нього. У будь-який момент я можу подзвонити всім, можу поліцію викликати, суету навести. Ну і якщо що, по голові телефоном. То... Треба завжди в Америці, неважливо в Нью-Йорку чи десь там вже на якихось Гаваях, там Майамі, щось, Чикаго. Треба завжди набирати 911. 911 – це універсальний номер, у якому є всі три служби. Чотири. Пожежна, швидка та поліція. Але, як правило, вони всі приїжджають відразу і усім составом. Вчора вон людину збили, чи їй погано стало, так от відразу приїхали швидка та поліція. І прямо у таймінг взагалі. Звісно, що небезпечно. Ніхто не застрахований від пограбування, тому що... Це ж Америка, тут ніхто ні з ким сюкатися не буде.
Так, глядачі, хочу вас попросити, будь ласка, підписатися на канал, поставити українську вподобайку та написати якийсь коментар та поставити дзвіночок. Це ж легко, а нам приємно. Передаю вам всім привіт, бажаю вам щастя, здоров'я, мирного неба над головою. Та щоб все у вас було добре і в вашій сім'ї, щоб гроші були, щоб все було добре, ну взагалі. І бажаю всім українцям перемоги взагалі. Слава Україні! Так, у нас залишається до табору всього 2 дні. Ми, звісно, в такій запарі стоїмо, тому що ще ми паралельно знімаємо для вас нові 2 випуски або 3, не знаю, як встигнемо. От. І, звичайно, в останній момент я вирішила Тімі перевірити зір. І от ви в мене запитуєте, Тім, чи не виникли в тебе комплекси з приводу окулярів? Тіма і комплекси. Тіма і комплекси – це різні речі, так, Тім? Покажись. Комплекси? Та які комплекси? Ну... Ні? Ти любиш окуляри, правда? Ти вже звик до них. Та я-то звик, я ж з України ще почув. Так, ну що, ми прийшли зараз перевірити Тімен зір. Тому що ми не перевіряли десь вже рік, і я записалася до офтальмолога, але тут, знаєте, така тобто це не клініка офтальмологічна, а як магазин, і десь там окрема кімната, тут перевіряють зір. Так що перед табором... Тут усюди так, що в магазині зразу, щоб нікуди не відходити. Тут, знаєте, тут такий китайський магазин, все написано на китайському, і насправді ми, так знаєте, я випадково знайшла просто місце в останній момент, і тут було недалечко від нас, і це просто китайська вуличка. Тут одні китайці, все китайською мовою, і тут працюють також китайці. Do you feel like your class is still pretty clear for you, or? I think so. Yeah? Okay. Look straight in. Alrighty. STVPZ. And this one? O-L-Z-O-H. Що тобі сказали, Тім? Значить, сказали, що... Зір погіршився. Зір впав, так. Але чому вони кажуть інкрісінг, а інкрісінг це ж піднявся. Ну, піднявся, гірше став. А що нам ще порекомендували нічні лінзи? Ага, які коштують $2000, ага, звісно. Ну і що ти думаєш? Це ну, але це... Покажи, який ти без окулярів, ану покажи. Я не знаю. Дивись, тобто... Ой, ну красень, красень. Okay. Ну мені подобаєшся ти, звісно, без окулярів. Отак от нічні лінзи нам порекомендували зараз для дітей, це найпопулярніша тема тут в Америці. Вночі вони вдягають лінзи і вдень вже без окулярів. І зір зупиняється, тобто зір не гіршає, не падає. Да. От просто, понятне діло, що вони будуть нам рекомендувати і казати, що це все популярно, тому що дві штуки баксів, звісно. Хочуть всі заробляти, ага. Ми ж не лохи, так? Так? Ну що, я може і не лох, але я хочу найкраще для свого синочка. Ага. Найкраще, але не заробляю. Це для мене вже. Це моя вже поїзда. Так що, будеш в окулярах ходити? Просто змінимо ці? Ні, оправу не міняти. Ну, добре, скло змінимо. Тім, ну тобі там говорили в коментарях, що в тебе трішки пристаркувата оправа для дідусів. Що ти думаєш? Мені така подобається, вона взагалі легенька, непомітна взагалі. А те, що вона не стильна? А те, що вона не стильна, Тім? А я що, на стилі? Ну, так. Ти ж маєш бути стиляга. Так, ну що, значить, ми вийшли, коротше, зір ми перевірили, у Тіми, на жаль, падає зір. Ну, він росте, це зрозуміло. Давай так, бо тут сонечко. Що нам запропонували? Нам запропонували нічні лінзи, але я думаю, що це трішки пізніше ми зробимо. Значить, зір нам перевірили по страховці, ми нічого не платили. І далі, тобто, яку опцію нам запропонували? Ну, замінити скло. Або нові окуляри. Оскільки Тіма їде до табору, то нема сенсу щось зараз міняти, тому що минулого разу окуляри були розчавлені, я б так сказала. Я вів м'яч, якось там щось споткнувся, окуляри впали. Значить, щоб замовити нові окуляри з новою оправою, то там щось воно коштує десь $600.
І це не прям якась там суперова оправа, але класне скло. Тому що у Тіми так, таке скло із захистом від, як, ну, коротше, від комп'ютера, такі, знаєте, трішки з фіолетовим відтінком. От, і вони, звичайно, ну, такі дороге скло, але отак от ти замовляєш нову оправу та скло по його prescription, так би мовити, і десь $600, а страховка дає знижку десь мінус 130. Тобто, врешті-решт, вийде десь 450. Але ми це зробимо перед навчальним роком, тому що зараз нема сенсу замовляти, але головне, що я зрозуміла, що зір, на жаль, падає. Але, знаєте, хочу зараз з вами поділитися тим, як було насправді, наскільки було мені складно переконати Тіму, що американська освіта – це не українська освіта. І наскільки він не хотів піддаватися. Ми з ним боролися десь рік, ну, десь 8 місяців. Тобто, коли він був в минулому році в попередньому класі. І, звісно, це було складно. Він не розумів цієї системи, він завжди мені говорив, що йому нічого не задають, поки я не почала перевіряти. І він просто відмовлявся вчити і говорити англійською мовою. А потім, от, знаєте, в якийсь момент, я перший раз ходила на батьківські збори в минулому році і запитала просто у вчителів, що потрібно для того, щоб підвищити середній бал. І мені сказали, що потрібно, я цим поділилася з Тімою. І знаєте, що круто? Що в той момент, коли в нього були такі низькі бали, от вчителі його все одно хвалили. І вони підкреслювали його такі найкращі якості, по-чесному, тобто без лицемірства, без, от просто по-чесному. Вони говорили про те, що він дуже добрий, він дуже якби гарно ставиться до викладачів. Я просто знаю Тіму, він в мене такий, знаєте, душка. Він зі всіма налагоджує такий гарний контакт, всіх дуже любить, обіймає, але його такий головний мінус, ну, як багатьох людей, дітей, це лінощі. І лінощі, і відсутність мотивації до навчання. І оця мотивація, вона виникла, от, знаєте, після перших батьківських зборів, коли він послухав, як його хвалять, і як треба покращити результат для того, щоб він став краще. Ми з ним пройшли шлях, ну, такий довгий переконань, переговорів. І нарешті, коли він вже, знаєте, от взявся, просто я почала контролювати домашні завдання. Зробив, не зробив. Ану, давай перевіримо. Ану, давай. Він все робив більшою мірою сам. Але головне, знаєте, так, запитати і контроль, написати викладачу, чи дійсно задавали. Я додала свою електронну пошту всім викладачам. Тобто я знала про те, тобто я в автоматі стояла на домашнє завдання. Тобто мені на пошту завжди приходили домашні завдання. Я вже знала, якщо щось не задала, я знаю, що задали, я йому відправляла Тімі домашні завдання. Коротше, це контроль батьків. І я вам скажу, що тут контроль батьків має бути у всьому. Америка така країна, де не можна відпускати дітей нікуди без контролю. Мабуть, колись я більш детально про це проговорю, але те, що я зрозуміла, що ви маєте знати, чим живе ваша дитина, чим вона захоплюється, як вчиться, і важливо мати контакт з викладачами, з вихователями, куди він ходить. От, ну що, і от знаєте, коли я Тіму переконала в тому, наскільки важливо здобувати класні результати, наскільки круто бути одним з найкращих в класі, і він просто захопився, в нього почали горіти очі. Я побачила, що багато його однокласників в нього запитують, а який в тебе бал? Тобто я розумію, що він вже складає таку здорову конкуренцію своїм одноліткам. І він почав хотіти бути кращим, здобувати ще кращі результати. І він, щоб ви розуміли, навіть я про це не знала, він підходив до викладача і запитував, а як ще я можу покращити свій бал? Як ще я можу його підвищити? Тому що найбільше це 100. Звичайно, там 100 мати по всім предметам, це, ну, дуже-дуже складно, але, наприклад, 95, як я можу? І викладачі бачили зацікавленість школяра і студента, тут так називається, і вони йому давали поради, і вони розуміли, що студент зацікавлений в результаті, я буду йому давати шанс якби проявлятися. І от, власне, він так круто проявився, що тепер я бачу, що в нього самооцінка просто зашкалює. Це неймовірно спостерігати за своєю дитиною, коли він ще рік тому був
взагалі байдужим до того, які в нього бали. І сьогодні, коли він просто приніс мені цей листок зі своїми балами, особливо за останню чверть, де він відмінник, і сказав: «Мам, ти мною пишаєшся?» Я запитала: «Ти сам собою пишаєшся?» Він сказав: «Дуже». І я бачу, як самооцінка в нього пішла вверх. І це неймовірно круто, особливо для хлопчика. Четвертий семестр у мене хороші оцінки. Взагалі мені математика давалася легко, тому що, по-перше, я займаюся зі своєю тьотею, тьотя Таня, привіт. Вона в Дніпрі, я у Нью-Йорку і скайп між нами. Вона викладає математику для всіх учнів. І якщо ви в Дніпрі, звісно, приходьте до неї, вона вас підтягнеть по математиці. А також онлайн по всім країнам світу працюємо. Викладання моєї тьоті доведено моїми оцінками та знаннями по математиці. До речі, по цим оцінкам і по тому, що я люблю математику, я з вчителем дуже добре здружився. Я навіть його телефон взяв. Його звати Містер Мен, він викладач по математиці, і я його дуже люблю. Вообще прям. Я ще не знаю, ким я буду у майбутньому, але мені здається, я пов'яжу математику з моїм майбутнім. Я думаю пов'язати своє майбутнє з музикою теж, ну чи зробити це якимось хобі. Так що дуже всім рекомендую, особливо для тих батьків, які знаходяться тут в Америці, мотивуйте, надихайте свою дитину. Якщо є чим, знаєте, простимулювати, не знаю, якимось подарунком, якоюсь поїздкою, то це ще в плюс. В нас є одна мета, є мрія у Тіми, яка в нього вже існує 12 років, я все ніяк не можу реалізувати. Я про неї вам колись розкажу, але саме в цьому році я йому пообіцяла, що якщо все буде так, як зараз, і буде ще краще в наступному році по освіті, то я нарешті реалізую його велику мрію. І ми вже домовились, ми навіть цю мрію вже обрали майже. Друзі, не буду, як то кажуть, по інстаграмським законам тягнути кота за хвіст і інтригувати вас, тож розкажу зразу, яка мрія в мого сина. Спробуйте вгадати на раз, два, три. Отже, мій син Тимофій замовив кота. І що ви думаєте, я йому відповіла? Звичайно, так, я згодна, я підтримала його бажання. Я, чесно вам скажу, ще не думала про те, як я буду узгоджувати все це з орендодавцем нашої квартири. Та, звичайно, розумію, що ціни на утримання та вакцинацію кота мене не дуже втішать, але побажайте нам успіху. І також я розумію, що є шанс, доки настане час виконувати вимоги нашої домовленості з малим, він ще щось придумає. Але чесно вам скажу, що я дуже щаслива, що в мене така людяна дитина, і він замовив не якісь там гаджети чи іграшки, а він замовив котика. Це, до речі, його вже давня мрія, і я дуже хочу її реалізувати. Друзі, що я вам хочу сказати, що знаєте, медицина в Америці – це як тобі пощастить. От ми сьогодні поїхали до педіатра, ми до нього тільки що зайшли, прочекали рівно годину прочекали, щоб отримати справку в табір і щоб здати аналіз, ну, кров, щоб просто здати загальний аналіз крові. І ми реально чекали десь годину. І що вам скажу? Знаєте, перше питання, яке задає лікар тут, педіатр: «А чи зробили ви всі вакцини? Якщо не зробили, ми зараз вам все зробимо». І мене це так бісить. Ну, просто Америка – це все, що стосується вакцинації. І в них, ну, то, коли ми приїхали з Тімою, ну, щоб ви розуміли, я не скажу, що я за вакцинацію, але ми вже почали її робити в Україні, і ми майже все зробили. І ми сюди приїхали, а тут інша система взагалі. І нам треба було переробляти десь 5 вакцинацій. Я чинила спротив, ну, десь, я не знаю, півроку. Але тут така система: якщо ти не зробив якусь вакцинацію по плану, якщо от там Тімі зараз 12, в його 12 він має зробити там якісь 3 вакцини ще. І якщо немає їх, то до школи не допускають. Тобто виганяють зі школи, якщо нема вакцин. І ти нікуди не поступиш, якщо в тебе нема вакцинація. І все, я здалася. І ми в
все зробили. Тобто Тімі зараз 12, ми всі зробили вакцини, які на 12 років, і наступну треба робити тільки у 15. І ми прийшли до педіатра, і от знаєте, якась така, ну, по-перше, величезна черга, по-друге, якась така, знаєте, несерйозність. Він зразу: так, вакцинація, вакцинація, так, зараз будемо робити вакцину. Я на нього дивлюся, тобто він не відкрив ще комп'ютер, він ще не подивився, що ми вже все зробили. І у них оце головне, щоб, знаєте, ця страховка заплатила за вакцину. Коротше, мене це так бісить, тому що розумію, що медицина, оце фармацевтика, тут це просто, ну, справжній бізнес. Це, ну, комерція і все. І я не знаю, тут нема навіть такого розуміння, знаєте, це про здоров'я. І що, знаєте, мене здивувало? Я кажу, я хочу, Тіма не їв нічого сьогодні, для того, щоб здати аналіз, загальний аналіз на кров. Я хочу подивитися, що в нього, які там аналізи, там холестерин, коротше, що там з вітамінами, що чого не вистачає. Ну, тобто такий певний контроль, профілактика. І я прийшла, кажу, ми хочемо зробити чекап. Він каже, так ви ж здавали кров минулого року у листопаді. Щоб ви розуміли, з листопада пройшло вже 8-9 місяців. Я кажу, ну так, ну взагалі-то чекап треба робити кожні 3 місяці. І він мені каже, ні, я вам не дозволяю здати аналіз на кров. Тому що в Америці, ви, мабуть, тут нещодавно, в Америці здають аналіз раз на рік для дітей. Я кажу, я мама, я хочу частіше. Страховка покриває здати аналіз на кров. Тим більше, ну, син нічого не їв, ми готувалися до цього. Кажу, ви замість того, щоб, ну, запитати, чи здорова дитина, перевірити, ви зразу пропонуєте вакцинацію. Зайдіть, коротше, ну, щоб ви розуміли, трішки я з ним посперечалася, тому що я кажу, ви зайдіть в комп'ютер і подивіться, чи всі ми вакцини зробили. Тому що ви нам пропонуєте зробити вакцину, навіть не додивившись, що ми вже все зробили. І він такий заходить. Такий, дійсно, ви все зробили. Ой, я перепрошую. Ну добре, давайте зробимо аналіз на кров, якщо ви так наполягаєте. У мене таке розчарування, і я не знаю, чи треба змінювати, знаєте, чи треба шукати нового педіатра, нового лікаря дитячого. Ну, ймовірно, тут все так однаково. Напишіть, будь ласка, друзі, хто дивиться мене з Америки і в кого є також діти, наскільки ви задоволені своїм педіатром, чи варто шукати кращого, чи все ж таки всюди однаково. Завжди все пропонують вакцини, знаєте, як тільки зайшов отак от у двері, зразу вакцинацію тобі роблять і не турбуються про те, як почуває себе дитина. І я ще й запитала, якщо ви хочете зробити вакцину, наприклад, ну, наприклад, ми щось не зробили, ми хочемо, да, там, треба зробити якусь вакцину, невже ви не будете перевіряти, в якому стані здоров'я дитини, не будете робити йому там аналіз крові, там, його якось обслідувати? Ну як так можна отак от взяти і зробити вакцину? Ну, коротше, я розчарована. Отак, знаєте, вийшла, ну, от ми зір перевірили, і я була просто, ну, якби, от видно було, да, китайці, вони такі, знаєте, те перевірили, щось порекомендували, те порекомендували, сказали, скільки це буде коштувати без страховки. А тут, блін, от якесь, ну, тобто, байдужість лікаря до твоєї дитини. Якось так. Ну, нічого. Аналізи ми здали, чекаємо результатів, справку в табір взяли, ну і все. Їдемо тепер на шопінг! Шопінг! Що будемо купувати? Трусіля, шкарпетки, що ще? Та багато. Багато чого? Нове взуття будемо купувати? Звісно. Нам все погано. Я не знаю, скільки. Грошей небагато, Тіма, грошей. Ну, так я ж кажу, залежить небагато. Від того, скільки воно буде коштувати, то взуття. Нам, до речі, в цьому році табір, оскільки минулого разу Тіма їздив до табору безкоштовно абсолютно, всіх українців брали безкоштовно. Там було, звичайно, обмежена кількість місць, але взяли безкоштовно. Я за це дуже-дуже вдячна табору, але в цьому році ми не могли не поїхати туди, тому що, ну, Тіма був дуже задоволений цим табором. І, ну, він просто мріяв про нього і готувався до цього табору, ну, рік там на гітарі грав, в теніс грав, щоб показати рівень свій. От, і в цьому році я запитала, скільки це буде коштувати, оскільки така, ну, от нормальна ціна, просто звичайна ціна для всіх, за всі зміни. Тобто Тіма хоче поїхати на всі зміни, це 7 тижнів, півтора місяці.
з початку липня до середини серпня. І 7 тижнів всі зміни коштують $7,500. Минулого року було для українців безкоштовно, в цьому році вони зробили частково оплати там, залежно від податків, залежно від того, скільки ти заробляєш і так далі. І десь в комусь більше знижку зробили, комусь менше. Ми в цьому році їдемо за $2,000 на всі зміни. Я дуже вдячна, знову ж таки, табору Tranquility Camp, які дуже допомагають українців, які підтримують нас і дають можливість нашим дітям дуже круто провести літо. Ми приїхали в такий прикольний район, дивіться, ось там Манхеттен, а це State Island, тобто це не Бруклін, це поряд з Брукліном, такий півострів State Island, частина Нью-Йорку. Ми сюди не часто приїжджаємо, але іноді буває. Ми тут знайшли отакий торгівельний центр, тут H&M, Gap, різні там аутлети. І, власне, ми сюди приїхали з Тімою затарюватись в табір, Тім. Ти дуже налаштований, я бачу. Да? Підемо, Тім. Так, що ми взяли? Ми взяли футболки, Тіма дуже обожнює отакий оверсайз. Він бере собі ельку чоловічу, щоб ви розуміли. Він любить, коли вона висить. Якщо б була можливість, якщо мама дозволила, я б взяв оцю таку велику. Ну вона прям дуже велика, ні? Прям класно, ні? Так, ну що, ми взяли багато цих шкарпетків, нижньої білизни, якісь взяли спеціальні, да, там, косметичка, щоб Тіма міг все скласти. Захист від сонця. Тім, покажи, тобі гарно. Ні, тобі реально гарно в ній. Вирішили такі класичні шорти взяти. І таку класичну. Ну, не дуже класичну, але рубашку. Сорочку. Ну, насправді, ми прийшли ось в такий аутлет. Я навіть робила рекламу міст. Тобто, через міст можна все замовити на аутлетах з будь-якої з Америки, з Канади. Коротше, і я от просто зрозуміла, що в такий аутлет треба приходити і купувати, знаєте, от в табір дитині все, що завгодно, тому що тут ціни класні і, ну, якби, ти не переживаєш, тому що половина валізи Тіма не привозить. Так, бачите, ось коштував, наприклад, ця футболка $50, зараз 29. Ну, прикольно. Косметичка десь $25, шкарпетки десь $20, 6 штук. Тіма знайшов ще одну футболку, Ванс, це його улюблена фірма. І дуже просить мене її купити, ще одну. Ні, просто хотів тебе поцілувати. Поцілувати? Ні. Ну давай поцілуй. Прям дякую тобі. Це для дитини. $239 вже. Я тобі говорила, що буде більше, ніж $400. Нам зробили знижку. Коротше, збори в табір – це завжди дорого. Що табір – 2000, що вийшло $340, нам зробили $40 знижку і вийшло $300 за все. $300 і два пакети речей. Підемо, Тім. Це я тебе вітаю. Погнали. Уявляєте, взяли на $411. А я зекономив $100. Коротше, ми залишили пояс, ми залишили одні шорти, щоб вийшло вже рівно $300, бо мами більше нема. Більше. Я розумію, що зараз треба трішки зекономити. Давай, вийдемо, я тебе поцілую. Давай. Чили? Хочеться заробляти багато грошей для того, щоб радувати. Кажу, чекайте мене в лагері, дівіться. Нарадний. Так, ну все. Завтра збираємо валізи. Боже, я так втомилась, капець. 3 години провели. Сьогодні тупо цілий день зранку до вечора ми готуємось до табору. Навіть захід сонця пропустили сьогодні. Ну що, у нас Тімою вечеря. Залишився день до табору. Ми замовили суші, піцу. Таку. І дивимось фільмець на Нетфліксі, якийсь новий вийшов. Ну що? Я буду сумувати. Та я теж. Нічого. Ти відпочиш гарно, буде все супер. Правда? Так.
хочу їхати в табір. І хочу, і не хочу. От не знаю, тому що вдома все спокійно, це все. А в таборі там двіжуха, там друзі, все. Не знаю. І в нас безлад. Збори, збори. Ось тут у нас наклейки ми забули замовити, тому це залишилось з минулого року. Тому що всі речі треба підписати обов'язково. Коротше, бачите, який у нас тут безлад. Але всі речі мають бути підписані, тому що там і прання, і все, і воно десь дівається потім. Ну так от, це в нас ще з минулого року підписано. Всі шорти, навіть рушничок треба підписати. Отак от. Коротше, багато речей. Так, дивись, тут в тебе футболки, такі, які тобі буде не, ну, коротше, такі старенькі, ці новенькі футболки, тут в тебе всі штанці, 5-6 штук. Так, це все шорти, все попідписувала, дивись, шорти я складаю, отут все підписано, це шорти для купання двоє, зрозумів? І цей, ну, звичайні шорти, я складаю шорти окремо ось сюди, добре, не забудь. Ну що, зараз в нас вже останній похід в магазин. Ми валізу зібрали з Тімою, але оскільки божечки, втомлений вид, збори в табір, я не знаю, з чим це порівняти, але я зараз розумію свою маму і співчуваю їй, коли вона мене 10 років підряд відправляла в Крим, в Ялту, в табір на півтора місяці, власне. Підготовка зараз нам з Тімою, я знаю, ну знаєте, як в космос. По-перше, купа часу, купа всього треба купити, витрачаєш і час, і кошти. Так, що ми купили? Ми купили такий от матрас Тімі на ліжко. Ортопедичний. Ортопедичний матрас на ліжко, тому що там такі дерев'яні ліжка, і вони, ну, не дуже зручні. І, звичайно, півтора місяці треба спати комфортно. Може, давай той диван і станемо. Там диван. Бачите, виставили диван на вулиці. Так, що далі? Потім після ортопедичного матрасу ми тут купили спеціально, щоб, ну, типу, на матрасник такий. Далі ми купили ковдру, в нього навіть, ну, подушку він свою везе, свою постіль. Тому що минулого року я про це не знала, і він просто спав. Якщо хто ще не бачив випуск з табору минулого року, куди Тіма їздив в Tranquility Camp, ось тут перейдіть по посиланню, ви все побачите і зрозумієте, про що я говорю. Тому що коли я приїхала, побачила, на чому Тіма спить. Хоча це абсолютно нормально для табору. Але, знаєте, звичайно, для своєї дитини ти завжди хочеш комфорт. І в цьому році ми, знаєте, так скажемо, фундаментально підготувалися. Боже, я не знаю, скільки я витратила вже грошей, вже їх нема. І чим я буду платити за квартиру, поки що я не розумію, але подумаю я про це потім, коли Тіма поїде в табір. Буде працювати, так, Тіма? А все, що я купила, десь $600 зі всіма. Ну, може, окей, ну, коротше, 600 в середньому, отак от просто зібрати дитину в табір. І це при тому, що в нас з минулого року ще багато чого було. То виходить десь 2600, щоб відправити на півтора місяці в Америці, в Нью-Йорку. Отак, там могло б бути набагато більше, тому що табори – це тут такі, знаєте, дозволяють собі ті, хто може собі дозволити. Тобто тут не всі діти їздять в табір, тому що це дуже дорого. А нам реально пощастило. Я дуже ще раз вдячна Tranquility Camp, які нам зробили величезну знижку. До речі, якщо ви бачили мій випуск, там, де я говорила про те, ким хоче стати мій Тіма, про професію майбутнього, про те, що я дуже надихнулася одним хлопчиком. Так, випуск називається «Мій син мільйонер». От, я там надихнулася одним хлопчиком, його звати, ну, його нікнейм Lemon Boy. Він з Києва, ви знаєте, він був на форуму Черняка тут в Нью-Йорку, і ми з ним познайомилися, записали випуск. І він вже в свої, я не знаю, скільки йому зараз, 15 років, вже заробив свої перший, другий, третій мільйон, я так розумію. От, так от, він надихнувся випуском про табір минулого року, і в цьому році написав мені, каже, Тіма їде, я кажу, так, він каже, я теж збираюсь, тому він прилітає, я так розумію, в Америку, і теж буде в цьому таборі, і вони нарешті з Тімою познайомляться. Я вважаю, що це буде дуже класно, якщо вони подружаться, дуже корисно один для одного. От, так що подивимось, в цьому році буде багато українців.
Так що буде класна тусовка. Ну що, Тімчик, ти готовий? Зібрані гітара, тенісна ракетка. Так, ну що, ми на дорожку сіли і будемо виїжджати. Ми забираємо ще Тіминих друзів з мамою і купа просто речей. Я не знаю, в нас 6 сумок, Тіма. Я не знаю, як ми все вмістимо, але їдемо. Я тобі бажаю гарного літа. Дякую. Я тобі теж бажаю. Дякую. Так, ну що, ми їдемо в табір. Нам 3 години їхати. Ми з нашими друзями зараз, так що 2 опції. Або забирають автобусом, або можна своїм ходом. Власне, ми їдемо своїм ходом. І, друзі, як настрій? Прекрасний. Тіма, ти де? Коля? Ну так. Ну що, команда. Команда в табір. На місяць мінімум. Have fun. Ну що, наша перша зупинка. Ми вже проїхали десь 2 години. Всього до табору їхати 3 години. Заправляємось. Що, розкажіть, які правила в таборі? Що ми зараз промишляємо? Те, що нас забирають салатки, ми будемо grounded. Коротше, ситуація така, що телефон не можна брати в табір. Якщо минулого разу ми хотіли провернути, десь його заховати, то все одно знайшли і забрали телефон, тобто це користуватися телефоном не можна. І ще головне правило – не можна цукерки. І вчора Тіма, я не знаю, як Микола, але вчора Тіма сидів увечері і запхався всім, що може, сказав, це останній день, що я їм солодке. Ну, окей. Але сьогодні по дорозі в табір вони вирішили таке, промишляють. Затарились цукерками. Тім, куди ти сховав цукерки? Показуй. Я ще нікуди. Але збираються з Колею заховати цукерки в гітару. Ти всі разом пакуй? Так. Я ж міражу це теж нікому не витягувати. Так, а розкажіть, який ви бізнес придумали? Торгуватися. Магазин у Колі та у Тимофія. Готовенько. Все, воно не шуршить. А що далі? А що далі? Далі в гітару. Молодець. Сподіваємось, що через місяць буде Family Day, ми з Наталечкою приїдемо, привеземо їм солодке щось. Ми вчора не встигли купити листи з марками, щоб писати листи один одному. Наталечка все організувала, все взяла, марки є. Так що треба тепер будемо чекати на лист. Одразу приїдемо, відвеземо малих, приїдемо додому, вже будемо писати лист, правильно? Кожен реально ми як на гору, де заїжджаємо. Інше повітря. Ой, запах костру. Шашличок. Які очікування, друзі? Ви приїхали? Оптимістично налаштовані, Тіма? Середненько. Переживаєш? Да. Ну, звісно. А Джек буде? Блін, ну де Джек? Це перший раз. Чарлі віжу. Боже, все так організовано, така парковка. Бачиш, вон там далі стоїть. Справжній американський табір. Дивись, ідуть як. Нас забрали просто речі отак от хлопці, забрали і навіть не дозволили зайти туди всередину. Сказали, що все, на цьому все, ми тут зупиняємось. З минулого року всі пам'ятають, вудочку забирає. Тут зустріли українця, як вас звати? Сергій. Що? Сергій каже, що минулий випуск подивився про табір і привіз свою дитину. Так, жіночка моя дивилася мене, казала, дивись, а ми тут півгодини мешкаємо. А, недалечко, ну так вам сам Бог вілів. Ми приїхали сюди привезти. Круто, ну гарного відпочинку, тому що табір отакий. Дякую, дякую. Супер. Яка у вас професія, чим займаєтесь в Америці? Дизайнер. Дизайн. Ви давно вже тут? 25. 25? Привіт, привіт. Друзі, стільки в цей раз. Круто. Бачите, скільки українців? Клас. Тіма, Тім. I'm leaving. Все, давай. What up, Nick? Люблю тебе. Давай. Все, давай. Хто теж поплакати хоче? Все, люблю тебе. Все, люблю тебе, давай. Пиши мені в листо. Добре, ти мені теж.
така суматоха, що просто капець. Батькам, як і минулого року, не можна нічого порушувати. І, власне, я навіть ледве встигла сказати. Я ледве встигла сказати пока і гарного літа. Ви розумієте, все, дітей відправили на півтори місяці. І, блін, ну... З одної точки це правильно. Я ні. А я плакала. Мої діти теж не плакали. Вони дуже щасливі, що вони будуть місяць від мами відпочивати. Це перша зустріч. Клас! Крутяк. Так, ну все. А ми куди їдемо? Ми вино пити. Зараз по дорозі щось не. Ми жартували з того приводу, що завезли дітей в табір і поїхали в вінарню. І мене жартували. Гульнемо. Але я за кермом, будеш пити ти. Коротше, ви розуміли, це якраз, тобто це околиці Нью-Йорку, але Нью-Йорк дуже великий штат. І саме в цьому, там, де знаходиться табір, тут просто купа вінарень. І сюди навіть організовані тури роблять. І, власне, ми не могли, знаєте, оце, не скористатися цією нагодою і не приїхати. І так прикольно, ну це дуже такий, як ресторан. Отам от просто шикарний краєвид, багато цих виноградників. І дають отак от меню, можна тут, звичайно, поснідати, випити вина, замовити додому. І навіть тут проводять йогу, йоги в вінарні. Тобто тут така справжня культура оцього всього. І, знаєте, прям все таке чистеньке, все таке смачненьке. І всі в формі, дуже гарні. Як тобі, Наталочка? Зараз будемо щось пробувати тестувати, бо вже аж облизуєш, так довго ми її шукали. Ну, просто взагалі. А тут нещодавно, от саме сьогодні, буревій якийсь відбувся. В цій місцевості багато повалених дерев, і всі дороги перекриті. Розумієте, наскільки сильно хотілося вінарні, що ми поїхали околицями? Щоб ви відчули оцю атмосферу. Просто подивіться, як тут кайфують люди. Просто неймовірно. Отака вінарня, просто на пагорбі в Нью-Йорку, десь далеко від центру Нью-Йорку. І величезна, ну я не знаю, може це невелика, я не знаю, які тут рамки великої виноградників, але оця просто дуже гарна. Так от сидиш на пагорбі, ось тут на стільці, дивишся на виноградник, попиваєш вінішка. Відпочиваєш, круто. Гарно тут годують. Брюссельська капустичка, хумус, піца, вінішка, гарний краєвид. Ну і, власне, ти вже член. Вже заповнили картку, можна тут отримувати вина раз на рік, там якихось спеціальних ціні, вартості. І знаєте, що ми от зрозуміли, що тут дуже багато місцевих. Ті, які мають пасивний дохід, які нічим не займаються, бо зараз друга година дня, і всі приходять сюди, дають на тести, знаєте, оце напробувались, багато вин, розе пішло, можна, знаєш, натестуватися, їхати додому. Боже, як тут все смачно. От, друзі, ви просто не уявляєте, яка тут класна атмосфера для тих, хто любить оці сири, хто любить вино смачне. Можна підписатися на стати мембершіп. Бачите, тут стільки людей, ну дуже багато. І вони є членом клубу, тобто це як клуб, винний клуб. І тут можна підписатися, мати спеціальні знижки, замовляти щось додому. Ну, тобто це така культура. Бачите, оце вінарня називається Miley. It's great, really. Що, ти вже стала членом цього клубу? Ну, кажи. Все, додому, да? Додому, так? Додому упаковку вина. Що, чим я займаюся, поки мій син в таборі? Я займаюся з собою. Як ті мамі каже, займаюся саморозвитком. Коротше, б'ють різні процедури вдома роблю, масочки, займаюся англійською мовою. Один-два рази на день я ходжу на спорт. Багато ходжу пішки, працюю, знімаю. Ну, коротше, така от у мене історія. Бачите, такий релакс. Як то кажуть, холостяцьке життя. Отак от. Бачите, без макіяжу з мами вся в цих в пігментних плямах. До речі, ось тут в тіньочку видно ці пігментні плями, а от коли ти так на сонечку, то не видно. Ну, тому що сонечко мене дуже любить. Бачите?
а я залишаюсь сама на півтора місяці. Оце мати відірветься. Їсти не буду, що готувати не буду. Буду на побачення ходити. Великий палкий привіт з Києва. Ми сьогодні тут для того, щоб трішечки перенести вас в кохані місця. Можливо, змусити подихати рідним повітрям, коли як не сьогодні. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, звинуть наші хорошенькі, як роса на сонці. Отже, друзі, як ви вже зрозуміли, моє холостікування почалося з концерту «Монатіка». Концерт пройшов дуже душевно, я запросила всіх своїх подруг, а мене в свою чергу запросив продюсер американського туру «Монатіку» Ігор Голубчик, з яким я писала також інтерв'ю на своєму каналі. Хто ще не дивився, подивіться обов'язково. Дуже поважаю Ігоря і дуже вдячна йому за дружбу і за запрошення. А що було далі після концерту? Ну, а далі була лікарня. Я потрапила до лікарні і скажу вам, що це був не рецидив зі спиною, це було дещо серйозніше. Ймовірно, що в наступному випуску я вам розкажу про це, тож дочекайтеся. Бажаю вам гарного дня, обіймаю і дякую вам за перегляд.